Ялинки з ринку і лісу. Чи зросла цього року вартість новорічних дерев? Понад 200 подарунків напередодні Святого Миколая роздали у двох спеціальних школах Хмельниччини. Хто став благодійником для дітей? По півсотні років хмельничанин презентував власну колекцію новорічних іграшок в обласному центрі, де можна подивитися раритети. Аліна Рудик разом із донькою Маргаритою обирає новорічну ялинку на плантації. Жінка каже, ця традиція у них з'явилася 2 роки тому. Раніше купували дерево до свята на ринку. Вже декілька років ми приїжджаємо до лісничих на плантації і вибираємо, яку ялинку нам, яка нам подобається. Буває таке, що викопуємо її, садимо відеречка. Буває, що так ставимо вдома в пісок, щоб довше сохранялося. Я вибрала ялинку. А якась сподобалась тобі? Да. Яка? Места. Оця. 1600 ялинок вирощують у Чорноострівському лісництві для продажу, розповідає його лісничий Олександр Доценко. За його словами, цьогоріч зрубають частину дерев. Така ялинка росте 4 роки. Олександр Доценко каже, як дерева доглядають. Проводимо ми ряди ручних доглядів і механізованих. Тобто, перші роки головне забрати в ряду, тобто все, що їм заважає рости. Ну і так само між раді, щоб нічого її не обганяло. Вона в нас добре проживається на наших ґрунтах, на супізолені чорноземи. Після вирубки на ялинку прикріплюють бирку. Вона свідчить, що дерево не зрубали браконьєри. Перевірити це можна через спеціальну програму, розповідає керівниця прес-служби Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Ольга Ржеп'янська. Коли ви купуєте ялинку, бачите цей штрих-код, є мобільний додаток або ж веб-сайт «Ялинка.Інфо». Ви заходите на цей веб-сайт або мобільний додаток, пишете ось цей штрих-код, номер цієї етикетки і вже можете побачити, коли була заготовлена ця ялинка, ким вона була заготовлена і де. Цьогоріч вартість ялинок зросла на 10%, каже Ольга Ржеп'янська. За її словами, планують для продажу зрізати 11 тисяч дерев. Це на 8 тисяч менше, ніж минулоріч. Найменша ціна з податком за 1 метр сягає 75 гривень за ялинку, а найвища ціна за 1 метр з податком сягає 180 гривень. Купувати ялинки можна буде на територіях офісів лісгоспів, лісництв, а також на ринках і ярмарках. Може людина прийти, сміло вибрати, тобто яку вона захотіла, ну, яку вона хоче. Навіть у нас є, що вона сама може її виробити, просто ми її покажемо, яку. І причіпив на нього бірку, номер, і сторону реалізації відпустив накладної. А якщо прийшла з лісу, то ціна буде нижча. Ольга Ржеп'янська каже, щоб дерева не втрачали свіжість, їх продаватимуть за тиждень до свята. Виручені гроші підуть на розвиток лісогосподарських підприємств. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Станом на 14 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 96 тисяч російських військових. Противник втратив 2970 танків та 5937 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1931 артилерійську систему, 404 реактивних систем залпового вогню та 211 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 281 літак, 1617 безпілотних літальних апаратів та 264 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4562 одиниці, спеціальної техніки – 171. За 294 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 592 крилаті ракети. Хмельниччині до спеціальної школи в Антонінах завітав Святий Миколай з помічниками. Привезли подарунки, про які діти просили у своїх листах, які щороку пишуть і передають до благодійного фонду «Карітас» в рамках щорічної акції «Листи до Святого Миколая». Я зі своїми помічниками перечитали ваші листівки і, звичайно, мене дуже радує, ми привезли вам все, що ви хотіли. Вихованці школи декламували вірші. Святий владико Миколаю, тебе я прошу і благаю, ти нашим родичам дай силу, щоб виховувати нас могли. А ще співали патріотичних пісень. Після
урочистостей діти поспішили відкривати пакунки та перевіряти їх вміст. 14-річний Тарас каже, отримав у подарунок те, про що давно мріяв. Фух, ну що сказати, я вже нарешті, так сказати, дочекався цього моменту. Коротше, я замовив Святого Миколая радіоколонку, хоч я взагалі мріяв про таке, бо тому що я тепер буду і радіостанції слухати, і музику, і флешки слухати. Я хочу, щоб нарешті закінчилася ця війна, щоб ми жили в мирі, злагоді, і щоб усіх деяких теж буде мир, спокій, і щоб ми перемогли і темряву, і все буде Україна. 9-річна Крисіна розповідає, також отримала мріяні подарунки. Костюм тік-ток і кросовки, конфети, часи на руку. І це я мріяла собі. Отець Андрій, священик Української греко-католицької церкви в Антонінах, який завітав на свято, каже, дітям важливо вірити у диво. Ми хочемо, щоб діти отримували цю радість. Найперше, що сьогодні є війна. Діти багато, може, бігають в бомбосховища. Діти, може, не мають такого дитинства, якби мали мати дитинство. І тому, знаєте, кожен всю війну щось вкладає. І ті діти вкладають, жертвують, віддають своє дитинство. Для дітей це дуже щось неймовірне. Ми навіть, бачите, стараємося так, щоб Миколай мав образ такого поважного Миколая. Тому що я, пам'ятаючи своє дитинство, згадую, що це для мене було дуже важливо. Святий Миколай із подарунками приїхав і до вихованців Ямпільської спеціальної школи. Восьмирічний Костя розповідає, про що просив у Святого Миколая. Машинка на пультові і автомат, і пістолет. Справді? Так. І що отримав? Машинку. Олена Венгер, психолог благодійного фонду, розповідає, отримали понад 1100 листів від дітей. Минулоріч, каже, листів було 800. Загалом в Антонінах у нас 92 подарунки було і Ямпілі 111. З кожним роком у нас все більше і більше дітей. Цьогоріч також нас брали в цій акції діти ВПО. О, гарні подарунки. Да. Я вірю, що ти будеш таким же гарним хлопчиком, і я завітаю до тебе наступного року. Вітаю, Святий Миколай. Леся Боровець, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Копія першого зеркального телескопу, котрий винайшов у 1668 році, відомий всім Ісаак Ньютон. Михайло Бондаренко каже, його перший телескоп коштував зарплатню інженера. На власному подвір'ї хмельничанин облаштував астрообсерваторію. Батько подивився, що в мене є така тяга, і він купив це. Перший був в продажу телескоп. Коштував він на той час дикі гроші. 83-й рік. Платня інженеру була приблизно десь 110-120 карбованців. А цей телескоп коштував 110 карбованців. Астрофотографів, в них теж є кілька течій. Наприклад, є ті, що знімають так звані діпскаї, це об'єкти далекого космосу, галактики, туманності, скучення, кульові, росіяні, їх дуже багато. І є аматори, котрі знімають планети. 17 років чоловік фотографує Сонце, планети та їх супутники. Найбільш вдалою вважає світлину Сатурну, розповідає астрофотограф. Був дуже сильний мороз, було десь мінус приблизно біля 20 градусів. І атмосфера от ту ніч була дуже гарна, астрономічна атмосфера. Ми зняли такий Сатурн, що потім, коли ми показали це нашим знайомим професіоналам-астрономам київським, вони нам сказали, хлопці, ну ви нас дурите, це знімок Хаббла. Причому ми засняли на Сатурні, засняли шторм. Знімок на той час це був, серед аматорів це сенсація. Українські військові використовують телескопи на передовій, говорить Михайло Бондаренко. Робили кілька замовлень. Ставили телескоп на триногу, камеру. Дроти йдуть з камери в бліндаж, наприклад. Людина сидить собі за комп'ютером і бачить зображення з телескопу. Окуляр виймається і замість окуляру вставляється камера. І виходить так, що якби об'єктив телескопу, він виступає в ролі об'єктиву для камери. В будь-якого аматор астрономії, серйозно, в нього є кілька телескопів під різні задачі. Михайло Бондаренко каже, має 4 телескопи. Самий потужний телескоп в мене, він в подвір'ї стоїть. Я його прячу тільки, от, коли починається така серйозна осінь, така з дощами. Він має апертуру 405 мм, тобто
майже півметровий. Є трошки менші теж Schmidt-Cassegrain 250 мм. Це такий в мене, якби можна сказати, походний телескоп. І є четвертий телескоп, це суто сонячний телескоп. Він використовується тільки для сонця, тільки для сонця. Там стоїть спеціальний фільтр в нього. Михайло Модренко каже, під час астрономічних спостережень доводилось бачити явища, пояснення яких ні він, ані вчені не мають. Щось таке, що я не можу пояснити, я бачив. Є кратери на місяці, котрі міняють колір. Як пояснити це? Вчені, ну, нема такої сталої теорії. Я, от, наприклад, бачу спалахи на темній стороні місяця. Ну, звичайно, що є багато дуже прихильників там і НЛО, і цивілізації, що хтось там літає. Ну, 99% це все можна пояснити, що це таке. Але все ж таки є, пару відсотків є такі речі, що пояснити не можна. За словами Михайла Бондаренка, в Україні з 365 діб атмосфера Землі дозволяє робити гарні астрономічні світлини не більше як 20 діб на рік. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Кількома сотнями новорічних іграшок, більшість з яких не менше півсотні років, прикрасили фоє в академічному обласному театрі «Ляльок». Про це розповіла директорка закладу Ірина Тронова. За її словами, це скляні іграшки хмельницького колекціонера Ігоря Байдака. Власник колекції новорічних скляних іграшок Ігор Байдак показує свої найулюбленіші експонати. Ви бачите, в нього навіть видно очі, носик, ротик, ну як живий, да, скажімо так. Це 60-ті роки. Коли в людей були проблеми з їжею, тоді пішли перці, огірки, баклажани, щоб хоч на ялинки було ізобілля. А цими іграшками півстоліття тому прикрашали великі ялинки підприємств, каже Ігор Байдак. Уявіть собі, це які були ялинки, ну така іграшка. Ось дивіться, до речі, знамениті годинники, бачите, які вони були? От. І зверніть увагу на них. Рівно 12 годин, да? Бо всі ті пізніші годинники, ну, їх вже без п'яти були. Ігор Байдак розповідає, що частина іграшок – з його домашньої колекції, але більшу частину він придбав чи прийняв у подарунок. Оце знамениті львівські трамвайчики, наприклад, їдуть. Да? От тут, наприклад, це така домашня колядка, це хатка зимова, це все вже 2000-ні роки. То, ви розумієте, діапазон між ними, да, приблизно 70 років між найстаршими і наймолодшими. Найстарша іграшка – це кінець 40-х років, більша частина – це 60-ті роки і початок 70-х років. І є декілька абсолютно нових, таких вже брендових, сучасних речей, до речі, українських заводів. Директорка академічного обласного театру «Ляльок» Ірина Тронова розповідає, що виставку новорічних іграшок відкрили 6 грудня. Зізвонилися з Ігорем, домовилися, що інсталяція наша, його тільки іграшки. Для цього ми, в принципі, збирали у своїх друзів 11 ялинок. Ми їх назбирали, прикрасили, і отак от виникла наша ідея і інсталяція, де діти із задоволенням приходять, фотографуються і запитують, що це за іграшки. За словами Ігоря Байдака, скільки саме іграшок у його колекції, він не рахував. Каже, в експозиції у Ляльковому театрі представлена приблизно половина. Цього року, якби ми порахували їх і запросили Книгу рекордів України, то це була б найбільша виставка ретро-іграшок в одному місці. Як ми поки не ставили задачу ставити рекорди, то їхня місія не в кількості, а їх місія – подарувати дитинство і дорослим, і дітям. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.